Всім привіт! З вами я, Паша Береза. І сьогодні хочу просто розказати декілька таких цікавих питань. Перше питання. Я знімав недавно відео, десь 2-3 тижні тому, що про одну ігру, яка називається Brain Master Training. Знаєте, можу сказати тільки одне. Буду виводити гроші на Новий рік. Ну, приблизно так, на Новий рік. Я просто дуже забив трошки на ту ігру, бо мені стало нецікаво. Тому і я затягнув з відео. Ніби я казав, що виведу, але от так виходить, що я виведу тільки десь через 3-4 дня. Знаєте, я дуже хочу постаратися вивести на Новий рік. Від цієї душі хочу вам доказати, що тут можливий вивід грошей. Як би це нереально звучало. Друге питання. Чому вже другий тиждень немає влогів? Ну, цей тиждень, точніше два тижні, були надто тяжкими для мене. Там, проблеми деякі з наукою. Там треба було трохи підтягнути. Але це таке, це поправимо. Я там чуть-чуть відлучився від Ютубу. Але десь, я думаю, після Нового року, як я запишу це відео, і я буду знімати третій влог. Ну, напевно, буду скоро знімати такий ніби мега-влог або ультра-влог. Щось типу такого, щось на основі такого, куди я аж так далеко їду. Наприклад, в інший район або область навіть. Це все залежить тільки від вас і від ваших лайків, від ваших підписок на мій канал. Це все мене мотивує для того, щоб далі займатися Ютубом. Тому що я бачу, що максимум, хто на мене підписується, це мої друзі і деякі люди, які зацікавились іменно цим проєктом для заробітку грошей Brain Master Training. Що ще можу сказати? Третє питання. Третє питання. Де я подівався? Де я дівся ті два тижні? Де я був? Блін, де я був? Інтересно. Правда вам інтересно? Знаєте, чуть-чуть підзабив я на Ютуб, бо побачив, що не дуже всі підписуються на мене. Та й лайків ставлять мало. Я дуже сильно обідився, коли побачив активність на другому влозі. Я думав, влоги інтересні вам. Цікаві дуже. А так получилося, що і перший влог не дуже зайшов, і другий влог ще гірше упав. У переглядах, у лайках і так далі. Хоча я дуже сильно старався над цими влогами двома. І от така от... Блін. Та й таке от. Просто. Знаєте, от зараз ви бачите оце от відео, там де я і граю якраз Brain Master Training. Ви можете бачити, скільки я там вже заробив. Скільки лампочок, до речі. Ви просто подивіться. На тому відео було десь 260 з чимось лампочок. А тут уже 900, блін, з чимось. Я в шоці сам. Не менше, ніж ви. Я просто в шоці. Розумієте, настільки тут заробіток настільки впав, що лампочки почали випадати настільки бешеним кількістю, що я просто в шоці. Гроші випадають, напевно, в 10-му або в 9-му сундуку. Кожному. Та й таке. Тому і в мене така маленька сума. Навіть не 400 рублів. Хоча я вже такий думаю, на наступний тиждень виведу. Тоді, коли я зазняв це відео. А получилось строго навпаки. Ось що означає, коли не повністю познайомився з програмою, яка тебе дуже зацікавила. Да, бувають такі ігри. Впрочем, до чого я це все веду? Скоро я буду виводити з цієї програми гроші. Тут я вже забагато сказав, тому я можу сказати тільки пару слів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео
погано чи добре, вам вирішувати. І дизлайк чи лайк вам ставити також вам вирішувати. І підписуватись. Ну, підпишіться, будь ласка. Вам не тяжко, а мені приємно. І це мене, ще раз говорю, мотивує робити якісь нові відео. Тому що я бачу, мало підписується і мало переглядів. Отож, всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім пока. І да, з наступаючим вас.